Мене звати Юлія Лучін. Я із Запорізької області Пологівського району. Маю двох доньок. Старша донька – сімейний лікар, менша навчається в 7 класі. Працювала я головним бухгалтером в дитячому садочку, де наразі працюю дистанційно. В Хмельницькому я працюю бухгалтер-консультант. Я до кінця не вірила, що в наше місто прийде ця клята війна. Хоча 24 лютого по телевізору нам сказали про це. Думки були такі, що на що їм наше маленьке місто, що їхні плани – це Київ. Єдине, що я зробила вранці, це я зателефонувала чоловіку, бо він був в поїздці в напрямку Донецької області. Я йому зателефонувала і кажу, ти що не чув, що почалася війна? Їдь додому. Він мені пообіцяв, що виїжджає. Після цього я пішла спокійно на роботу. Старша донька пішла до лікарні, я в садочок. Але садочок уже працював без дітей. Ми робили звіти, виплачували зарплату. І так працювали до 2 березня. Вранці ми прийшли на роботу. Ніби було тихо. Але після 12 години почалися дуже великі взриви. Забігла голова сільради і говорить, що дівчата, це вже не смішно, це вже серйозно, давайте кудись тікати. Бомбосховищ таких у нас не було. Ми побігли хто куди. Я побігла додому. Ми ці всі зриви пересиділи в коридорі в 4 стінах. Підчекали, поки воно все притихне. Пропало світло, пропав зв'язок. І на цьому було все. 5 березня вранці ми проснулися від того, що я почула гул. Гул на вулиці був дуже такий гучний. І я провідкрила жалюзі і побачила, що по трасі йдуть БТР і танки з боку ЗЕД. Мене якось током відкинуло від вікна, ми посиділи в коридорі, і я зрозуміла, що це вже все, що вони в нашому місті. Так ми жили, без світла, без зв'язку, ледь текла вода. Їли те, що було в домі. До тих пір, поки 20 лютого до моєї сусідки не прилетіло. Посікло нам хату, вибило забор, в сусідки вбило собаку. І ми вирішили, що треба виїжджати. Батьки, що проживають недалеко від нас, вони нас відмовляли, мов, та ще трошечки, та почекайте, воно все закінчиться і буде все добре. Але чоловік настояв на цьому. Ми ввечері зібрали речі, цілу ніч чекали до ранку, і вранці вже собралися. У мене чоловік багато куре, і в нього завжди були в запасах цигарки. Він предложив, щоб ми їх положили в дверях, у мене біля дверят, і в нього в дверях ці цигарки. Він каже, що може нам допоможе, буде їх внимання відвлікати. Попрощалася з батьками і виїхали. Проїхали ми так 8 блокпостів. Ці цигарки зіграли свою, звісно, роль. Вони нас перевіряли, перевіряли телефони, перевіряли багажник і забирали ці цигарки. Але на останньому блокпосту ми дуже злякалися. Один почав чіплятися до чоловіка і казати, куди ви їдете, що вам не подобається. Куди, по чому, і я зрозуміла, що він хоче нас завернути назад. От ми вас приїхали освобождати, все у вас буде, все буде хорошо. У мене покотилася сльоза, і я не видержала, кажу йому. У нас уже немає, що їсти, у нас немає зв'язку і світла, дітям потрібне навчання. Він почав нас убіждати, що все буде дуже хорошо, щоб ми поверталися. Але під час цього нашої розмови почалися великі взриви, які збентежили і нас, і його. Ми подивилися далі вперед, все диміло. І він нас відпустив. Типу, їжджайте, все одно ви не доїдете. Ми трохи від нього від'їхали і зупинилися. З чоловіком передивлялися друг на друга, не знаю, що робити. Чи повертатися назад, чи їхати туди, де димить. Я подивилася по сторонам, бачу, щось таке кругле лежить. Питаю чоловіка, що це кругом таке? Він каже, це міни. Ми постояли, і так, я не знаю, Бог дав, так, що їхала чорна машина, звідки ззаді, де вона взялася. Не знаю, але це нам дуже допомогло. Вона зупинилася біля нас,
Чоловік питає, чому ви куди не їдете? Ми йому говоримо, що ми не знаємо, що робити. В нього були ззаді три дівчинки, ми зрозуміли, що він уже не перше вивозить людей. Він каже, якщо ви готові, їдьте зі мною. Тільки коли я виляю так, то виляєте і ви. І ми поїхали далі. Я закривала очі, коли ми дуже близько їхали через ці міни. Не могла дивитися на ці розірвані машини. Мені казалося, що це до Оріховського блокпоста ми їхали вічно. Але коли ми доїхали, і нас зупинили солдати, і говорять, доброго дня, куди ви їдете, пред'явіть документи, то я зрозуміла, що це наші хлопці. У мене почалася якась сльозна паніка. Вони успокоїли, що ми вже в безпеці, і так ми поїхали далі. Ми дісталися до Запоріжжя. В Запоріжжі чоловік із братом прийняли рішення, що ми з невісткою, з п'ятьма дітьми поїдемо до Польщі евакуаційним потягом. А він із ним, із кішкою, поїде на захід. Так ми з невісткою опинилися в Гданській, в лісі, в дерев'яних будиночках, а чоловіка з братом Хмельницької області прилетіла дуже гарна людина. В Польщі я витримала, якщо чесно, тільки 2,5 місяці. Ми з невісткою вирішили працювати, щоб з розуму не з'їхати. Але я не могла довго там знаходитися. Я позвонила чоловіку, кажу, все, я не можу. Я хочу в Україну, я хочу до тебе. Я не хочу мати під'їзди, я хочу працювати бухгалтером. Ми їдемо. І наразі ми тут. Ми в безпеці. Ніби все добре. Ми працюємо, діти навчаються. Єдине, за що болить душа, що це батьки залишилися там. І ми вже майже 2 роки не бачились. Але я вірю, що закінчиться ця проклята війна. Ми повернемося додому, обіймемося, відбудуємо наше місто, будемо жити далі.